Ваша безпека полягає не лише у спуску в укриття. Шановні чернівчани, під час повітряної тривоги не нехтуйте усіма правилами безпеки та не забувайте вимикати у власній оселі газопостачання, воду та світло. Надзвичайно важливо вимикати саме газ, тому що повітряно-вибухова суміш може наробити дуже багато негараздів. Це не електрика і це навіть не вода. Звичайно, і воду, і електрику треба відключати також. Тому у разі лунання сирени, будь ласка, звертаюся до всіх мешканців, будь ласка, відключіть перш за все газопостачання і потім виходьте з квартири.